Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює наш контакт на телефон 76-92-42. Телефонуйте, якщо у вас є питання. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про призначення міжнародних пенсій. Нам допомагає завідувач сектором по контролю за призначенням пенсій на спеціальних умовах Ольга Ярошевич. Ольга, рада вітати вас в нашій студії. Спасибі, що ви приїхали до нас. І, будь ласка, міжнародні пенсії – такий специфічний термін. Коли він вперше з'явився в нашій країні, будь ласка? Добрий день. Розпочну свою розмову з передумов, які визначили необхідність України укладати міжнародні договори в галузі пенсійного забезпечення. По-перше, історично склалося так, що в 1992 році, після розпаду Радянського Союзу та створення 15 незалежних держав, постало питання, як зараховувати той чи інший стаж роботи, як розраховувати заробітну плату, як виплачувати допомогу на поховання та багато інших питань. Крім того, почалися потужні міграційні процеси. Вже призначені пенсіонери тих чи інших держав почали повертатися на свою історичну батьківщину. І саме з метою законодавчого врегулювання цих питань, зарахування стажу, розрахунку заробітної плати, виплати допомоги на поховання, представники деяких держав 13 березня 1992 року підписали багатосторонню угоду про гарантії прав громадян держав учасниць співдружності незалежних держав. Це 9 держав, учасниці СНД. Я їх перерахую. Це Республіка Білорусь, Республіка Вірменія, Республіка Казахстан, Киргизська Республіка, Російська Федерація, Республіка Таджикистан, Туркменістан, Республіка Узбекистан та Україна. Тобто 6 країн, з якими укладена угоду? На сьогоднішній на час 13 березня 92-го року уклала угоду 9 держав. 9 держав. Після чого ще декілька держав уклала вже двосторонні угоди. Це такі держави, як Азербайджанська республіка в 95-му, трошки пізніше, Республіка Білорусь, Республіка Грузія та Республіка Молдова. Всі ці угоди, перераховані нами зараз, укладені за територіальним принципом. Тобто, страховий стаж зараховується тією державою, де призначається пенсія. Якщо особа призначає пенсію в Україні, і у неї був в 70-ті роки або будь-який інший стаж в Грузії чи в Казахстані, то ми його зараховуємо в Україні як свій власний. Тобто, наприклад, громадянин України, він поїхав до Вірменії, там працював певний час, а потім він повернувся на Україну, і саме пенсію йому буде сплачувати українська сторона. Так, і під час розрахунку пенсії йому будуть враховуватися стаж як на території України, так і всіх вище перерахованих державах. Основним документом на території України для розрахунку страхового стажу є трудова книжка. Тому якщо запис в трудову книжку про роботу чи в Грузії, чи в Казахстані, чи будь-де з перерахованих держав внесена відповідно до вимог законодавства трудового, без виправлень, мається печатка, підпис відповідальної особи про звільнення і прийом, то ми зараховуємо цей стаж. Тобто, Оля, ми з'ясували, що саме 9 країн, з якими Україною укладено двосторонні угоди про нарахування пенсії. Так? 9. А ось, наприклад, людина виїжджає на роботу, ну, наприклад, у Філіппіни. І там вона працює багато років, а потім повертається на батьківщину. Їй буде зарахований той стаж, який вона працювала на Філіппінах? Або в іншій країні, або стаж в Англії. Буде зарахована тільки в тому випадку за кордоном роботи, якщо є відповідна угода, яка підписана і ратифікована. З Філіппінами у нас ніякої угоди немає. Є європейські держави, я трошки пізніше їх
розповім про них, про ці угоди. Ну, на цей час ці особі не буде зараховано в стаж. А знаєте, є ще таке питання, і я думаю, що глядачі вас теж це цікавить, адже зараз дуже багато людей виїжджає до Ізраїлю. Вірніше, декілька років тому було дуже багато, хто виїжджав на постійне місце проживання в Ізраїль. В основному це пенсіонери. І вони становились там громадянами Ізраїля. А пенсія, яку вони отримували на Україні, вона їм продовжується сплачуватись? Угода з Ізраїлем підписана в 2012 році. Але вона по цей час не ратифікована, тому вона не діє. І пенсіонери, які виїжджають за кордон до держави, з якою не укладено угоди, і Ізраїль в тому числі, припиняється виплата пенсії. Ця особа має право тільки отримати пенсію на 6 місяців наперед. І з наступного місяця, після того, як ми виплатили, за бажанням. Тобто особа має бажання, вона звертається, ми виплачуємо цю пенсію, 6 пенсій. І все. І все, і припиняється. І припиняється сплата пенсії. Так. Так. Якщо ж особа буде виїжджати в державу, з якою укладено угоду, то буде поновлена виплата пенсії, ну, вже на умовах, передбачена угода. Ну, наприклад, це Чехія, Польща, ну, є ще держави. А Чехія, з Чехії все в порядку, так? Так, так. І з Польщею, так? І з Польщею, так. Ось бачите, товариші пенсіонери, якщо ви виїжджаєте до Ізраїля, то з пенсіями тут не дуже краще, але все ж таки є якийсь виход. Для пенсіонера виходу немає, поки не буде укладено угоду, але для працівників, які працюють за угодами якимось там, ну, наприклад, в Ізраїлі, є угода, яка не діє на території України, на території Ізраїля, то цей період можливо буде зарахувати, якщо особа укладе договір добровільної участі у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, сплатить відповідні внески за цей період. Тобто сам термін «міжнародні пенсії», він з'явився, як ми з'ясували, у 90-х роках, коли розпався Радянський Союз, і зараз він вже продовжує поширюватись, правда? Так. І поширюється, і актуальним стає, так, дуже. Стає дуже актуальним, адже міграція людей з кожним роком активізується. Так, і українці стають більш мобільнішою нацією, працюють майже в усіх державах світу. Тому розробляються ці договори, перш за все, інші держави зацікавлені в цьому, щоб до них їхали і працювали наші громадяни. А будь ласка, Оля, все ж таки, якщо повернутися до тих країн, з якими ще не складено угоду про пенсійне забезпечення, є якась можливість все ж таки виправити ситуацію? Є, я тільки що про неї вам розповіла, це договір добровільного. Так, а ще, от крім... Все. На жаль, нічого зробити ми не можемо сьогодні. Але люди, які працювали за кордоном, в тих державах, з якими у нас немає угод, вони підписують ці договори добровільного страхування. І це дуже актуально в той час, коли не вистачає необхідного стажу для призначення пенсії. От, будь ласка, договір, як ви сказали? Договір добровільної участі в чому? У системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Якщо можна більш докладніше, що він предполагає? Ну, на сьогодні цей договір, за ці договори, будемо так, функціонально відповідає фіскальна служба. І вони оформлюють і до них сплачують на їхні рахунки ці, ну, так можна сказати, особа не повинна працювати в цей період на території України,
не повинен бути запис у трудовій книжці, особа повинна бути працездатного віку, тобто не пенсійного. Оля, вибачте, у нас є дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Здравствуйте. Ответьте, пожалуйста, на такой вопрос. Мой отец работал с 96-го года на территории Эстонии. При назначении пенсии по возрасту ему будет засчитан этот стаж на территории Украины? Угу. Работал в Эстонии и вернулся на Украину. Так, так. З країнами Балтії у нас також є договори. Вони вже діють за іншим принципом, пропорційним. Тобто це більш прогресивніший вже принцип. Тобто де особа працювала, де вона сплачувала страхові внески за той період, та держава і буде нараховувати пенсію. Тобто якщо цей чоловік, донька якого звернулася до нас з питанням, він працював у Естонії і повернувшись в країну, то за цей період йому буде виплачувати Естонія. Естонія. Так, але треба зауважити, що пенсійний вік на території України і на території, ну, наприклад, прибалтійських держав, різний. Різний? Ух ти. Так, в країнах Балтії він значно вищий. Якщо у нас чоловіки виходять сьогодні на пенсію 60 років, то у них це 63-65 років. І поки особа не досягне пенсійного віку, виплата йому естонською стороною не буде провадитись. Процедура оформлення цієї пенсії не є складною. Для того, щоб її оформити, треба подати до територіального управління пенсійного фонду за місцем отримання вже пенсії, оскільки раніше він оформить пенсію в Україні, заяву та відповідний первинний документ, який підтверджує його роботу. Це можуть бути і записи у трудовій книжці, це можуть бути договори. Органи пенсійного фонду оформлюють відповідні формуляри зв'язку і направляють до Міжнародного відділу Пенсійного фонду України, який перенаправляє вже до відповідного відомства, яке займається призначенням пенсії в Естонії. Після підтвердження цього стажу на особовий рахунок пенсіонера раз у квартал перераховуються кошти з Естонії. З Естонії. В національній валюті нашої держави. Тобто вони призначають національній своїй валюті, а тут за курсом валют. Ну, це така угода укладена з країнами Балтії, а якщо, наприклад, Грузія чи Вірменія, то... Там діє територіальний принцип. Держава, яка призначає пенсії, бере на себе зобов'язання щодо розрахунку, щодо зарахування стажу в цих державах. В Естонії, Латвії, Литві і європейських державах принцип інший, пропорційний. Пропорційний. Куди особа сплачувала внески до фонду якої держави, ця держава і виплачує пенсію. Тобто складається з двох частин. Український стаж, ну, наприклад, 20 років пропрацювала особа в Україні, 10 років в Естонії. Ми розраховуємо по українському законодавству за 20 років, Естонія розраховує за 10 років, і пенсія складається з двох частин. Але людина повинна досягти пенсійного віку, якщо на Україні практично пацанами виходять на пенсію 60 років чоловіки. Ну що це таке 60 років? То в Естонії 63, це на 3 63-65. А, 65. Так, так. Тобто, якщо людина не досягла 65-річного віку, то Естонія не буде сплачувати їй пенсію, так? Не буде. А хто буде? Україна за 20 років на території України. Після досягнення пенсійного віку в Естонії буде сплачувати за той стаж, який особа пропрацювала в Естонії, сплатила до естонського фонду відповідні внески. А потім, коли людина досягне віку 65 років, тоді так. Естонія підключиться, так? Так, так, так.
Так. Я хочу нагадати, друзі, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76-92-42. Ми сьогодні хвилюємося з вами про призначення міжнародних пенсій. Нам допомагає завідувач сектором по контролю за призначенням пенсій на спеціальних умовах Ольга Ярошевич. Ольга, будь ласка, зараз дуже поширена практика в Україні. Це коли люди працюють в українських філіях закордонних фірм. Які механізми врахування стажу і заробітку діють у такому випадку? Ну, якщо це філія, то вважаємо так, що це юрособа знаходиться на території України. Згідно законодавства України, всі юридичні і фізичні особи, які здійснюють підприємницьку діяльність, повинні сплачувати внески до Пенсійного фонду України. Філії – це тільки філії юрособи, яка знаходиться на території України і сплачує внески. Тому особа, яка працює, буде мати право за українським законодавством як врахувати стаж, так і врахувати заробітну плату. Ви знаєте, Оля, звичайно, що ви маєте постійну справу з людьми. І якщо ми зараз говоримо, ми перераховуємо цифри, але мені хотілося б, у нас є ще час в ефірі, щоб ви навели приклади таких нестандартних ситуацій, адже їх, я гадаю, що чимало у практиці вашій роботі. Більш за все, з чим звертаються до вас? Ну, все чітко визначено пенсійним законодавством і міжнародними угодами. Тому, звичайно, але є ж все ж таки нестандартні ситуації. Наша регіональна особливість в Миколаєві – це велика кількість осіб, які за часів Радянського Союзу та за часів вже незалежності України були направлені до Монгольської республіки. Це, як правило, працівники будівельних організацій. Так. Була така хвиля, коли їхали до Монголії, згідно діймати Монголію. Так, згідно статистики по Україні, в Миколаївській області їх дуже багато. Тому сьогодні люди, досягаючи пенсійного віку, звертаються до органів Пенсійного фонду і бажають зарахувати цей стаж до свого страхового стажу. Тобто працю і життя в Монголії. Період роботи в Монгольській Народній Республіці. Так. Ще за часів Радянського Союзу було укладено договір між Радянським Союзом і Монгольською Народною Республікою, який діє і по цей час. Тобто особа, яка пропрацювала, має право звернутися до органів Пенсійного фонду з заявою та довідкою, яка підтверджує цей період роботи, оскільки записи в трудових книжках у них відсутні. Чому? Це національне законодавство трудове держави Монголії. Тому в них видно, в них взагалі не передбачено трудових книжок. Але є довідки, які видавалися підприємствами Монгольської Народної Республіки після того, як особа звільнялася. Тобто додається заява, довідка, перенаправляється клопотання до Монгольської Народної Республіки. В свою чергу ті підтверджують, ну, або не підтверджують цю роботу. Якщо вони підтверджують, ми цим пенсіонерам зараховуємо цей період до страхового стажа як період роботи на Україні. А враховуються такі нюанси, хто ким працював, наприклад, у Монголії? Майстер або водій, або директор? Не враховуються такі моменти? Якщо ви маєте на увазі пільгові пенсії, так. Пільгові пенсії не передбачено, як правило, взагалі законодавствами міжнародними. Це з радянських часів були такі випадки призначення пільгових пенсій. І
ті держави, які страни СНД, у нас так і залишилися пільгові пенсії. А європейські держави не мають пільгових і спеціальних пенсій. А Монголія – це європейська держава? Ні. Ні? Ні. Ну, зараз вже не... Але також немає пільгових пенсій. Хоч і не європейська держава. Зараз ніхто, мало хто їде в Монголію для того, щоб підіймати Монголію, адже і тут справ багато, правда, глядачі? Але все ж таки... Багато людей виїжджають за кордон. І коли вони туди виїжджають, вони повинні знати, на що їм враховувати і чого чекати, коли вони вже припинять свою робочу діяльність. Так? Так, так. Перерахуйте, будь ласка. Перерахую, перш за все, держави європейські, так, з якими укладено договори. Це Республіка Болгарія, Естонська Республіка, Латвійська Республіка, Литовська Республіка, Королівство Іспанія, Чеська Республіка, Словацька Республіка, Португальська Республіка та Республіка Польща. Дев'ять держав. Так, дев'ять європейських держав. З цими державами укладено договори за пропорційному принципу. Тобто особа пропрацювала 3 роки у Португалії, Португалія буде сплачувати за 3 роки. Олечка, вибачте, у нас є дзвінок, ми ще встигнемо на нього відповісти. Доброго дня, ми вас слухаємо. Доброго дня. Здрасте. Дозвольте звернути до вас ось якого питання. З 81 по 85 рік я працювала на підприємстві Литовської Республіки. На даний час це підприємство ліквідоване. А установа, яка є зберігачем архівних документів, видала пільгову довідку. І при визначенні права на пенсію за віком на пільгових умовах районне управління не врахувало вказану довідку. І чи правомірні їх дії в такому випадку? А в якій країні ви працювали, будь ласка? Литовській Республіці. Литва. Ага. Питання правомірності в телефонному режимі визначити не можу. Це повинно бути документально засвідчено. А куди звернутися на ще й глядачки, будь ласка? Але я так зрозуміла, що підприємство, особа працювала в радянські часи в Литві. На пільгових умовах. Тобто підприємство ліквідовано. Якщо є документи первинні, я так розумію, є, тому що архівна установа щось видала, то необхідно звернутися до територіального управління пенсійного фонду за місцем проживання, надати всі документи, які вам видала архівна установа, і написати заяву щодо розгляду питання на комісії при головному управлінні щодо підтвердження пільгового стажу роботи у разі ліквідації підприємств. Якщо підприємство литовське ліквідовано і у вас є документи якісь, якщо немає, також звертайтеся, будемо писати, направляти документи. І це питання можливо вирішити у разі ліквідації підприємства тільки через комісію, яка діє при головному управлінні. Це колегіальний орган, який вирішить призначати тобто, чи ні пенсію. Тобто треба звернутись. У нас є ще дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Здрасте. Будьте так любезні, мені 61 год. Я би хотіла виїхати на ПМЖ в Ізраїль. Буду я там что-то вот получать по поводу пенсии? Или, может быть, мне это лучше сделать 65 лет, так как там позже выходят на пенсию? Что-нибудь скажите, пожалуйста. Олечка, скажите. Да, повторимся по поводу Давай. Израиля, потому что это очень актуальные да. вопросы. Я перешла на русский язык. Ничего, ну, на русском языке вопрос, да. К сожалению, договор не ратифицирован. По общим правилам юриспруденции, договор, который не ратифицирован, он не действует. Поэтому, если вы на пенсии, единственное что, согласно закону Украины, пенсионного действующего сегодня, вы можете получить только пенсию на 6 месяцев наперед. Со следующего месяца пенсия будет прекращена. Что касается выплаты в Израиле, это
Израильская сторона определяет согласно своего национального законодательства. Это надо будет обращаться туда. Ну да, мы же сейчас не в Израиле, мы здесь. Да, у нас 6 месяцев, и выплата прекращается. Угу. И что вы можете порекомендовать нашей телезрительнице? Вот она спрашивает, или сейчас ей ехать, или подождать до 65 лет. Вообще, телезрительница, лучше не ждите. Кто его знает, что там будет дальше? К сожалению, ничего не могу порекомендовать, потому что в плане пенсионного законодательства все четко предусмотрено действующим на сегодня нашим законом. Ну, вот так вот. В общем, нужно... Закон есть закон. Оля, спасибо вам. Наш эфирный час уже подошел до конца. Друзья, мы с вами хвилювались сегодня про призначення міжнародних пенсій. Нам допомагала завідувач сектором по контролю за призначенням пенсій на спеціальних умовах Ольга Ярошевич. І якщо у вас є можливість кудись виїжджати, виїжджайте. Не гайте часу. Ми з вами хвилювалися. Зараз досить. На все добре.